Фруктове варення та соус песто повністю із натуральних інгредієнтів. Цей бізнес-проєкт зайняв третє місце у битві стартапів. Власниця ідеї Оксана Кутасевич каже, її продукція не має барвників та підсилювачів смаку. Це живий продукт з зберіганням всіх вітамінів. Плюс це виробництво корисних продуктів, оскільки в ягодах є дуже багато вітамінів, і краще харчуватися чимось корисним, чим тим, що стоїть частіше за всього на полицях супермаркетів. Ідея продавати натуральну продукцію з'явилась не відразу. Спочатку Оксана Кутасевич разом із чоловіком готувала варення та травяний чай для своєї сім'ї. Напевно, вже років 8 ми з чоловіком не купуємо чаї в магазинах, а все робимо самі. Це рецепти, наприклад, моєї мами, щось бабусі, щось моєї свекрухи, щось друзів, батьків. Тобто це такі всі рецепти, які були зібрані, я б сказала, поколіннями, а деколи ми додаємо якусь туди родзинку. От, наприклад, до журавлини – це апельсин на лимони. Підприємиця подалась на битву стартапів, щоб отримати новий досвід та розповісти про свій продукт. А до того ж, ще й виграла призове місце. І я для себе поставила таку ціль, що в мене ціль – класно розказати про мій продукт, що в мене ціль, щоб про нас дізналися, в мене ціль – дізнатися щось нове, познайомитися з людьми. Тобто я зроблю це все якнайкраще, а далі будуть вирішувати. На битві стартапів Оксана Кутасевич виграла 75 тисяч гривень. На ці кошти вона придбає обладнання, котре спростить та пришвидшить процес приготування натуральних смаколиків. Зараз, каже підприємиця, всю продукцію готують вручну і часом не встигають обробити всі замовлення. Така вакуумна закупорювальна машина, яка буде автоматично закривати кришки до банок. Що це дасть? Це буде створювати вакуум, і за рахунок цього термін продуктозберігання буде в два рази довший. По-друге, це автоматизує і пришвидшить набагато процес. Того, що в нас робота повністю вся ручна, все вручну чиститься, перемивається. Ми не можемо встигнути за такими темпами, як завод, і це велика затрата часу. Це така перший крок до автоматизації. Ірина Муллер, Валерій Телеховський. Новини міста.